вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». І сьогодні про готовність до протидії коронавірусу в області говоримо з новопризначеним головою Тернопільської обласної державної адміністрації Володимиром Трушем. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. Дякуємо, що до нас завітали вперше на нашому телебаченні і взагалі на телевізійному просторі нашої області. Ну, власне, вчора Кабінет міністрів України затвердив запровадження стану надзвичайної ситуації на території Тернопільської області. Це відбулося після того, вже як обласна комісія запровадила такий стан, як працюється органам державної влади, місцевого самоврядування в режимі такого стану? Які особливості? Насправді, надзвичайна ситуація була запроваджена в області ще 21 березня, після першого позитивного виявлення хворого на COVID-19. Державні органи працюють в звичному режимі. Частина працівників на домашньому дистанційному роботі, припинено відвідування людей державних органів, але вся робота зараз пов'язана тільки з тим, щоб ми не допустили розповсюдження COVID-19. Всі залучені працівники, які тільки можуть бути залучені. Ну, власне, про обмежувальні заходи та карантинні поговоримо дещо згодом, тому що саме сьогодні на Тернопільщину провезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу. За допомогою цих тестів можна обстежити 1800 осіб. Давайте подивимося відеоматеріали, потім повернемося до розмови. У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику, тобто які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде в нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Пане Володимире, чи будуть ще додатково завезені партії такого обладнання на території нашої області? Та, звичайно, це є тільки перша партія, в якій є достатньо необхідна кількість для того, щоб проводити швидкі тести, це 5 тисяч, і відповідно, як ви зазначили, 18 тест-систем. Кожна тест-система в себе включає по 100 індивідуальних тестів, тобто ми можемо охватити на сьогоднішній день 1800 чоловік. До того хочу теж сказати, що Тернопільська область була однією з небагатьох областей, яка мала вже тести для використання по ПВР. Тобто ми користувалися, у нас були тести, проблем з тестами не було. Після першого випадку інфікування хворого на COVID-19 виявлення, відповідно, було вивчено коло дотичних. І сьогоднішній день маємо тільки саме останні новини, саме свіже, що маємо ще плюс 2 з Монастирського району, і це є з кола контактів другої особи. Так що. Тобто станом на 17.30, перепрошую, ми маємо 4 осіб, які інфіковані коронавірусом. Щодо тест-систем та тестів експрес, які сьогодні прийшли, ми дещо простежили, власне, до Львівської, Полтавської та Житомирської області також приблизна кількість прийшла. Я так розумію, що розподіляли приблизно порівно ці тест-системи на рівні держави до кожної області. Та насправді на рівні держави перша партія розподілилася рівнозначними частинами на кожну область. Це є початкова стадія для того, щоб почати виявляти інфікованих з кола дотичних. В зв'язку з тим, наступна партія буде йти вже по потребі, де буде розглядатися сама ситуація в області, а також кількість населення. Ну, держава на сьогоднішній день нас запевняє, що буде це. І ці дійсно тести проходять, ми бачимо допомогу. Тобто, коли зараз шукають, всі гроші появилися у всіх, тобто бізнес, всі долучаються, купити нема де. Тобто, держава цим першим літаком роздала
всім можливі ті захисні також були костюми, маски і швидкі тести. Швидких тестів велика кількість. Тобто я закликав ДСБ громадян, щоб не панікували. Працівники наші лікарі вміють добре користуватися цими тестами, і цей тест показує за 20 хвилин результат. Якщо є в нас підозра або в людини є підозра, вона завжди може звернутися, провести швидкий тест. В подальшому провести тест на ПВР. Чи всі ці тести будуть у тернопільських лікарнях, в цих, яких визначили базовими для того, аби приймати хворих на коронавірус? Звичайно, тести швидкі роздаються по районах на сьогоднішній день. Всі райони рівномірно роздаються. А тести, які проводяться на ПВР, вони мусять проводитися лабораторно, тому вони будуть знаходитися в обласному центрі. Але це не є проблемою, тому що самі пробірки для забору аналіз, вони знаходяться в кожному районі. Тобто до інфікованого або до людини, якої підозрюється інфікація, береться мазок, ведеться в обласний центр і встановлюється на протязі 4-5 годин, тому що цей процес є протокольним. Спочатку ми визначаємо наявність вірусу в організмі, потім нас визначаємо, який це саме вірус є, і аж після того ми можемо дати якісь заключення. Минулого тижня в нашому ефірі Володимир Богачук сказав, що багато інших лікарень будуть перепрофільовувати, так, там, де є інфекційні відділення, в першу чергу. На сьогодні що відомо, чи є інші лікарні в області, окрім обласних центрів, які можуть прийняти хворих, лікувати, чи всіх будуть вести до Тернополя? Ні, насправді ми готуємося завжди як до найгіршого сценарію, тому в кожному районному центрі лікарні переформатовуються боксами. Тобто бокси – це є палати, де буде знаходитися людина з підозрою або інфікована. Насправді возити до обласного центру всіх не будуть, тому що не буде можливості. Згідно протоколу, районна лікарня отримує хворого, беремо забір аналізу, проводимо аналіз сам і визначаємо місце лікування. Місця лікування будуть зараз визначені в кожній районній лікарні. Власне, щодо медичного забезпечення, системи штучної вентиляції легень, вони також раніше були лише в небагатьох закладах медичних. Чи будуть ще докуповуватися? Чи є така можливість взагалі їх купити зараз? Ну, їх купити, як завжди, в нас в Україні зараз ними є дефіцит, але долучився до цієї справи і великий бізнес, і приватні спонсори, меценати. Тобто ми маємо вже з Барашської поставлено один шевел і маємо, тобто аграрії теж долучаються, поставили один шевел, вже є присутній, поставили його. Великий бізнес теж купили 8, замовили, проплатили 220 тисяч євро, проплачено за 8 шевелів, які вже будуть десь на початок наступного тижня теж в області. Також великий бізнес долучився з тим, що замовляємо партії, але ці партії будуть всі десь в районі 15 квітня. Тобто шевел буде велика, достатня кількість в області. Ну, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день я можу відкрити, що в області вже є 128 шевелів, тобто є більш ніж достатньо на початок для нас. Власне, це ми говоримо про апарати штучної вентиляції легень. 128 їх є в області, сказав голова обласної державної адміністрації. Щодо того, як долучаються місцеві бюджети та обласний бюджет, чи окрім спонсорських і державних грошей є місцеве самоврядування як співфінансування від них? Ну, на сьогодні ми закликали спільно з головою міської ради, головою обласної ради, також мій, ми записали одне відеозвернення, друге, і в якому закликали всіх громадян, всі політичні партії забути про свої якісь суперечки, закопати трошки своє его і працювати на те, щоб побороти проблему коронавіруса COVID-19. Розуміння є повне, фінансування з бюджетів теж відповідно сесії прийняли, є резервні фонди. У нас є єдина проблема на сьогодні, де що нема що купити за ці гроші, тому що є на максимум дефіцит. Але ситуація вже налагоджується, появляються наші маски, антисептичні матеріали українського виробництва, на що дало відповідно результат постанова Кабміну про призупинення експорту цих продуктів, цієї продукції. Тому я думаю, що буде в нас достатня кількість і масок, і антисептиків, і засобів індивідуального захисту, власного виробництва. А місцеві органи влади всі вже долучилися в тій мірі, в якій змогли. Питають жителі області, чи можна вплинути на ціну
засобів особистої гігієни, якщо ми говоримо про маски, антисептики, тому що вони неспівмірно своїй собівартості зараз дорогі. До антимонопольного комітету в тому ж звернутися. Дивіться, ну це є ринок. Ціну ринку завжди попороджує попит. Попит у нас став сумасшедшим за рахунок того, що іноземні країни в нас викуповували, тобто експортувалася ця продукція на експорт. На сьогодні я можу сказати, що антисептик вже в ціні падає. Маски теж появляються в вільному продажі і теж вже падуть в ціні, тому що для внутрішнього ринку Україна сама себе завжди забезпечить. Нами прийнято рішення було, і десь вже є розуміння, що з фонду держмайна виділяється з фонду держрезерву виділяється марля, яка буде шитися нашими місцевими районними ПТУ, маски будуть використовувати. Тобто ми будемо мати своє пошиття масок на даний момент. Тобто це є теж нормально. І чи ціна? Так, з часом ціна впаде. Ціна піднімається панікою. Тому я би попросив десь громадян, жителів Тернопільської області не панікувати. В аптеки найближчий час заїдуть і маски, і антисептики, і десь подальшому навіть розглядається, що швидкі тести теж будуть заїжджати. Йшлося в сюжеті про те, що деякі з цих експрес-тестів будуть для працівників поліції. Чи означає це, що вони можуть на блокпостах, скажімо, вже робити тестування, якщо є такі підозри? Чи це виключно для лікарів? Ну, на сьогоднішній день працівники поліції на блокпостах роблять скринінг температури, але працівники лікарі, тобто вони мають право єдині, хто робити експрес-тести. Ну, це в зв'язку з тим пов'язано з самою структурою і самим виконанням цього тесту. Власне, лікарі також будуть на блокпостах. Так, лікарі будуть. Просто на момент, коли зараз пости стоять, немає ще потреби виставляти лікарів. В нас попереду, можливо, чекає, неможливо, точно чекає більша хвиля, і тоді ми залучимо лікарів. Якщо зараз починати виставляти людей на пости лікарів, ми їх замучимо. Нам потрібні живі, здорові працівники охорони здоров'я, які нас будуть берегти. Вони нас на першій лінії цієї війни з коронавірусом. Про додаткові обмежувальні заходи сьогодні у своєму зверненні розповів головний поліцейський області Олександр Богомол. Давайте подивимося його звернення. За останні декілька днів виявлено декілька фактів зараження коронавірусом наших громадян на території області. Сьогодні ми чітко розуміємо, що джерело розповсюдження коронавірусу по тих випадках, які ми виявили, знаходиться в Монастирському районі в селах Швейків та Ковалівка. В зв'язку з цим мною прийнято рішення провести зону поліцейського контролю на цій території. Нами будуть встановлено додатково контрольно-пропускні пункти, які будуть надавати роз'яснену роботу громадянам, звертати увагу на дотримання правил карантину та надавати допомогу людям у разі необхідності. Я звертаюся до всіх мешканців цієї зони, а також мешканців інших територій області. Будь ласка, дотримуйтесь чітко правил карантину. Сидіть вдома, нікуди не ходіть, не розповсюджуйте вірус, бо, можливо, і ви вже захворіли. Якщо ми завтра будемо мати сотню випадків, ми можемо зупинити цим, щоб їх не стало тисячі. Власне, не випадково обмежувальні заходи додаткові саме в Монастирському районі, адже, як сказав голова адміністрації, та підтверджено лабораторно вже 4 випадки зараження вірусом на Тернопільщині. Власне, чи дезінфекція проводиться наразі в області і хто за що відповідає? Так, чи органи місцевого самоврядування мають на себе взяти ці обов'язки, чи органи державної влади можуть надати медикаменти і дати вказівку? Це насправді я знову ж таки не хотів би зараз починати ділити органи місцевого самоврядування, органи влади виконавчої, державної. Ми є єдина проблема. Ця проблема не вибирає, чи я працівник органу місцевого самоврядування, чи я працівник гілки виконавчої влади, чи судової. Ця проблема, тобто коронавірус 19, йому все рівно хто ми. Правильно? Тому ми сплотилися для того, щоб побороти його. На рахунок дезінфекції, так, проводиться. Сьогодні заїхала в область 24 тонни гіпохлорид натрію, який буде переданий органам МНСу, також з санепідемстанцією, для того, щоб провести дезінфекцію всіх вулиць. В першу чергу це проведено в Монастирському районі і в тих, де зараз є очаги в нас, тобто ми можемо вважати, де вже виявлені факти. В подальшому хочу сказати, що на протязі завтрашнього, післязавтрашнього дня по всій області 24 тонни цих буде передано в кожен район по тонні. Це є реактив, який розбавляється і поливається, проводиться дезінфекція вулиць, насправді, будинків, під'їздів. Тому, шановні жителі нашої області,
Я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви поменше виходили на вулицю в цей час, коли буде проводити дезінфекція. Все-таки це є гіпохлорид натрію, це є хлор. Речовина, яка вбиває всі бактерії. І десь попросив би більше перебувати вдома. І як зазначив головний поліцейський області, що кожен, хто сам себе ізолює вдома, він збереже собі здоров'я і продовжить його. Тому прислухайтеся, це дійсно хороші слова. І з завтрашнього дня ми починаємо дезінфекцію повну, тобто і вулиць, і тротуарів, і під'їздів, і будинків. Вона буде проводитися як в місті Тернополі, так і по всій області. Тобто це буде здійснювати державна служба з надзвичайних ситуацій, правильно ми розуміємо. Щодо блокпостів, вони в Заліщиках і Монастириську. Чи будуть вони на в'їзді до обласного центру? Тому що про це йшлося тоді, коли вводили режим надзвичайної ситуації в області. Дивіться, блокпости, вони виставлені тільки для того, щоб проводити скрінінг людей, так? І для того, щоб люди вести облік людей, які перебувають у нашій області. Вся робота блокпостів – це роз'яснювання на сьогоднішній день, і вона не має жодних обмежувальних закладів щодо пересування чи транзиту товарів через Тернопільську область. В цей період – важкий час, так, для України і взагалі для Тернопільської області в особистості, то ми зацікавлені в те, щоб в нашу область заїжджало чим більше продуктів, чим більше продукції. Тобто тут не буде проблем з продовольством? З продовольством проблем жодних не повинно бути. Ми тільки вітаємо до торгівлю, яка зараз проходить. Тому що насправді важкий час зараз є для бізнесу, для людей, для країни і для світу в цілому. Тому про будь-які обмежувальні заклади навіть мова не може йти. Про пересування людей на вулиці – так, хотілося б, щоб їх було менше. Про те, щоб завозили продовольство і магазини продуктові всі працюють – так, це плюс, ми тільки хочемо, щоб це було. Щодо роботи громадського транспорту, я хочу, щоб ми подивилися невеличкий відеоматеріал, тобто як сьогодні до лікарень добиралися медики, а потім поговоримо, як це буде відбуватися в області. Це Тернопільська обласна дитяча лікарня. Молодша медична сестра приймального відділення Уляна Лясна зі Скоморохів Тернопільського району. Жінка завершила роботу в нічну зміну і вирішила скористатись послугою «Підвези медика Тернопіль». Тяжко добиратися, 25 кілометрів добираюся, трохи їду, трохи йду, пиняю і так добираюся. Я була на роботі, то мене наша завідуюча долучила до групи і так розказали, що можна написати, заповнити анкету і щоб вас підвезли. Дуже задоволена. Перший раз почула таке, я не вірила, поки не переконалася. Підвести медпрацівницю зголосився учасник спільноти, водій однієї зі служб таксі Тернополя Руслан Простяк. За його словами, у групі діють правила безпеки. Водії та пасажири мають бути в масках і одноразових рукавицях. Чоловік за 4 дні безкоштовно розвіз 14 лікарів. Розповідає, чому вирішив долучитись до спільноти. Важко сказати, напевно, що громадська позиція, ну і при тому, що в ситуації така країна. Ми їздимо в рукавицях, ми їздимо в масках, плюс то зараз дезінфікуємо машини. Правило, якщо ти став волонтером, ти це робиш безкоштовно. Медики здивовані, тому що вони не можуть повірити, що все ж таки лишились такі люди, які готові це робити безкоштовно. На вулиці Шпитальній у Тернополі підсідає механік дизельного устаткування обласної дитячої лікарні Мирослав Дячун. Чоловік проживає у Великих Гаях. Посвідчення на проїзд у спецтранспорті отримав вчора, але розклад роботи, каже, не співпадає з розкладом руху транспорту. В даному випадку я користувався сугубо, як в народі кажуть, 11-м маршрутом, тобто пішки. Але зараз великі незручності, навіть з добиранням, та дуже щасливі, що ще є такі в нас хлопці-волонтери, які нам допомагають. За 4 дні спільнота у Вайбері «Підвези медика Тернопіль» зросла до понад 1400 учасників. Її послугами скористались більше 100 медпрацівників, розповіла Христина Шкула. Групу створили ми в цю суботу, 21 березня, тому що побачили, що виникає потреба в тому, щоб добратися медикам до роботи. І ми хотіли просто цим навіть їх морально підтримати. Насправді, з понеділка почав курсувати спецтранспорт, але він працює лише в певні години, а деколи бувають перезмінки і серед робочого дня, і ввечері. Тому таким чином ми перестраховуємо медиків. Є в нас закріплена в правилах форма. Тут є посилання для медиків. Вони переходять за цим посиланням.
і заповнюють форму, в якій вказують звідки, куди, дата, час і контактний, і надсилають повідомлення. Оце повідомлення попадає в таблицю, в Google таблицю для водіїв. І вони в реальному часі мають можливість подивитися, скільки є запитів, куди, в який час, і вибрати собі, кого вони можуть підвезти. За словами водія-волонтера Руслана Простяка, автомобілі, які возять медпрацівників, щодня проходять безкоштовну трьохетапну дезінфекцію. Парою, антисептиком їх кварцують. Кожного водія оглядає лікар. Пане Володимире, без сумніву, деякі підприємства зараз в області продовжують свою роботу, так, пекарні, молокозаводи, так, ті, що виробляють інше продовольство, яке важливе для функціонування області. Є люди, які працюють в районних центрах, живуть в селах. Щодо громадського транспорту, як вони будуть добиратися, чи можна забезпечити якийсь громадський транспорт? Спершу хочу наголосити на тому, що працюють підприємства, які виробляють хліб, які, тобто, виробляють товари першої необхідності в області, вони працюють в режимі, називаємо його так, дезінфекції. Спочатку проводиться на підприємстві дезінфекція, люди кожних 2 години, кожну годину руки самі дезінфікуються. Це на страх і ризик, відповідно, керівників даних підприємств. І є одна пропозиція, яка всі зберігають. Немає масової скупченості людей, тобто люди працюють групами по 2-3 чоловіки на відстані один до одного. Якщо ми беремо щодо продуктів харчування, вони нам необхідні. У будь-якому випадку вони будуть проводитись, але дезінфекція проводиться як транспорту, який перевозить, так і відповідно проходять ці люди перевірку перед тим, як допуститися до роботи. Тому тут все нормально. Щодо громадського транспорту, на території області діють зараз спецмаршрути, які довозять в першу чергу лікарів та відповідно працівників критичної інфраструктури. Ми максимально постаралися забезпечити цим транспортом всіх. Також я знаю, що є інформація, і в одному з районів атошники об'єдналися і самі довозять продукти, довозять людей, тобто малими групами люди. Ми дійшли до того часу, де вже суспільство, а також громада Тернопільської області зрозуміла, що жити треба дружньо і один одному допомагати. В зв'язку з тим проблем з доставкою медиків, а також людей до обласного центру немає. Але хотів би ще раз наголосити, що без потреби не потрібно їхати чи до обласного центру, чи до районного центру, чи виходити з дому. Бажано, щоб люди залишалися. Ну, без сумніву, це про тих, хто справді їде на роботу, тому що забезпечує життєдіяльність області. І щодо людей, які повернулися із-за кордону. Тут чи ведеться певний облік і чи може бути контроль їх самоізоляції? Тобто, чи можуть люди прийти, перевірити, чи вдома цей мешканець, який приїхав із-за кордону? Звичайно, люди можуть прийти, звернутися в лікарню чи до сімейного лікаря щодо перевірки, якщо їх щось турбує. Але перевірити їхню самоізоляцію, їх відповідальність? Їхню самоізоляцію перевіряють у нас працівники поліції, які мають всі достовірні дані щодо людей, які прибули з-за кордону. Також мною запущено було як облдержадміністрацію на райдержадміністрації опитувальник, в якому мало би встановитися, скільки людей з якої країни прибули в той чи інший регіон області. Ця картина в подальшому дасть нам зрозуміти, де є масовість, де є скупчення людей, які повернулись з-за кордону. Так. І, відповідно, ця інформація стане в допомозі працівникам охорони здоров'я, тобто нашим лікарям. Вони будуть бачити, де є потенційні очаги. Хоча на сьогоднішній день хотів би сказати, що в нас очах поки є цих 4 чоловіка, зараз визначається коло і з ними працюють. Будь-яка людина, яка почуває себе погано, зле, є температура, є всі признаки COVID-19, вона звертається по телефону до сімейного лікаря або до районної лікарні. Рекомендую не ходити в такому стані по вулиці, щоб не наражати інших людей. В неділю, 22 березня, за результатом наради з президентом України був створений так званий благодійний фонд. Чи це вказівка такі фонди створити в кожній області, чи це ініціатива саме нашої області, і чи він вже наповнюється, хто веде контроль за цими коштами, куди вони будуть витрачатися? Насправді, вказівки в даній ситуації не може бути ніякої, це є добровільно. Бізнес долучається до вирішення цієї негативної ситуації, яка є в Україні, а також в нашій області. Такі фонди створюються по всій Україні. Є люди, які мають гроші, які мають бажання допомогти.
Тому цей фонд створений на території Тернопільської області не один, їх є декілька. Бізнес-групи кучкуються між собою, де створюють відповідні фонди і куди вливають свої кошти. Насправді взаємодія проходить дуже просто. Ми даємо їм потребу, вони шукають що і самі купляють. Тобто держава і ми, як працівники влади чи Міністерства охорони здоров'я, не вмішуємося в роботу цього фонду, ми навіть не цікавимо. Ви завіш, ми не працюємо. Не цікавимо, нас не цікавлять кошти. Ми даємо потребу що? І вони доставляють і доставляються в лікарні. Є варіанти, коли зараз в області немає обласної інфекційної лікарні. Нам десь прийнято таке попереднє рішення, що переобладнання однієї з лікарень в обласну інфекційну. І великий бізнес області готовий. Аграрії теж долучились до цього. І великий бізнес, щоб цю лікарню чим швидшими темпами якісно привести до всіх стандартів. І хотів би взагалі подякувати що аграріям, що бізнесменам області всім, які долучилися до цього і будуть долучатись. Насправді ви бережете своїх працівників. Зрозумійте це. І своїх родичів. Дякую. Я вам дуже дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Побачимося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.